160-й день війни. У Харкові було спокійно, ударів ворога не зафіксовано. Проте російські окупанти знову обстріляли Харківські, Богодухівські, Чугуївські та Ізюмські райони області. У Чугуєві обстріляно житловий будинок та будівлі інфраструктури. Всі цивільні об'єкти. Потерпілих немає. У Циркунах пошкоджено житловий будинок. Кілька разів наносили удари по черкаських Тишках. В Тишках були влучання по відкритих територіях. Окупанти знищили готельно-ресторанний комплекс, пошкодили господарчі будівлі та хвойні насадження. У Богодухівському районі внаслідок ворожого обстрілу пошкоджене фермерське господарство. Рятувальники ліквідували пожежу. Загалом цієї доби харківські рятувальники гасили 5 пожеж, що виникли через влучання снарядів. Пожежі, спричинені ворожими обстрілами, трапились у Харківському 4 та одна у Богодухівському районах області. Горіли природні екосистеми, приватні житлові будинки та надвірні забудови, складська будівля, хвойні насадження. На лінії зіткнення тривають бойові дії. На Харківському напрямку ворог обстрілював із ствольної та реактивної артилерії райони Харкова, Чугуєва, Протопопівки, Гусарівки, Черкаських Тишків, Петрівки та Ртищівки. Завдав авіаудару біля Верхнього Салтова. Здійснив висування окремих підрозділів у районах населених пунктів Байрак та Дементівка. Після вогневого ураження відійшов. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківські звістя.